Привіт, ви із Суспільним. Сьогодні спілкуємося із волонтером Володимиром Мосейком. Пане Володимир, розкажіть, будь ласка, про цей центр. Як це все почалося, як ви тут облаштували? Центр створився в 13-му році, під час Революції Гідності, коли тут в цьому приміщенні було організовано пункт оберігу харчування. Ми приймали тут продукти і возили туди на Київський Майдан, і також їздили наші хлопці. Коли ми туди приїхали, ми побачили, що цієї волонтерської допомоги потребують усі. І було створено таку організацію «Козацько-десантний екологічний осередок» імені Дмитра Байди-Вишнівецького. Розкажіть, будь ласка, свою особисту історію. Як ви вирішили зайнятися волонтерством? Для чого вам це було? Як виникла така перша думка про це? Я був учасником революції з першого до останнього дня 2004-го, був в командатурі Жовтневого палацу. Після того був учасником революції на тому палацу, приймав участь на Майдані. І тут же треба було взятися, проводити організаційні питання. Мене вибрали в штаб Тернопільського Майдану. І ми тут з нашим ректоратом, з нашим Тернопільського національного технічного університету виникла ідея тут зробити пункт обігріву харчування. І вже від того часу займався волонтерством. От я коли їздив на схід, батько з Царства Небесне питався, чи страшно їхати. Страшно воювати, страшно їхати. Ну там зовсім інший страх. Але для мене особисто було страшно, коли ми привозили вбитого на початках вбитих хлопців, і от під'їжджаєш в село, чи особливо заїжджаєш в хату, і чуєш ті крики матерів, матері, батька, родини. І коли мама летить, б'є тебе в груди, і ти не знаєш, де себе подіти, провалити. Це найбільший страх, який існує тут, на тому світі, я так рахую з побратимами, тому що не дай Боже той страх комусь пережити. Як ви дізналися, що почалась повномасштабна війна? Де ви тоді були? Про що думали? Я буквально ще на початку лютого їздив до наших хлопців на передові позиції. Було відчуття вже в хлопців, що почали стягуватись війська і що може бути повномасштабне вторгнення. Був рано вдома, коли застала війна, я зразу почав дзвонити до наших друзів-побратимів. Ми всі зібрались тут і прийняли рішення про створення нашої громадської організації «Десанту Козацький рій», волонтерського центру «Я волонтер». З початком повномасштабного вторгнення російських військ, як змінилася робота у вашому центрі? Люди самі знали, куди привозити, що привозити. Ну, тут було зразу щось, всі люди зразу пироги ліпили, вареники, все привозили сюди. І ну, ми не могли це все реалізовувати, бо скільки ви вареників, 5-6 з'їсте, ну, 2-3 відра не з'їсте. І ми вже почали шукати тут бізнесменів, щоб холодильники, заморожували їх. І вже воно само собою йшло, люди приходили, ми приймали. І все збільшилось. Є 6 відділів у нас, закордонний відділ, який підтримує стосунки з закордонними партнерами, бо це, знаєте, і таможня, і виїзди, і багато документів треба. Тут так само дівчата все обліковують, все видають. Ну, співпрацюємо і з органами влади, і з Службою безпеки, з поліцією, зі всіма, з ким можемо співпрацювати, співпрацюємо. І хочемо бути корисними суспільству. Я всім дякую нашим волонтерам, які тут, не покладаючи рук, день і ніч, можна сказати, працюють. Одні їдуть. Дякую тим хлопцям, які беруть свої буси, приїжджають до нас, ми їх загружаємо, вони їдуть до тих хлопців, хочуть свою внести лепту, тим самим нашу перемогу. Трошки скажіть, хто у вас тут працює? Коли ми засновувалися, нас було всього-навсього 10 чоловік. Зараз у волонтерському центрі працює більше 360 чоловік. Ви бачите, в основному пенсіонери і жінки тут працюють. Як ви координуєте роботу між ними? За 9 років, коли я їздив на схід, я познайомився дуже з багатьма командирами, хлопцями, військовими частинами. І вони мали мої телефони, я їхні. І під час великого масштабного вторгнення ми налагодили логістику з бригадами. Також ми знаходили людей, наших друзів за кордоном. По Тернопільській області до нашого центру приходили небайдужі люди, бізнесмени, фермери. Створили в Америці з нашими друзями, з нашою діаспорою United Support for Ukraine. Спільно скоординували наші дії і вже співпрацюємо більше року. Ви координуєте роботу з закордонними фондами. Як ви на них вийшли, як ви налагодили цю співпрацю? В основному це вихідці з Тернопільської області, наші друзі. Ми співпрацюємо вже давно, вони бачать нашу роботу і координуємо. Військова частина присилає нам запит. Ми от буквально от Азов, там їм треба 2 автомобілі, ми висилаємо, пересилають. Зараз дуже багато отримали амуніції, яку теж їм потрібно, бо, знаєте, вони воюють, воно горить десь, портиться, там бойових позицій в окопах, їм треба це все поновлювати.
У нас створений штаб, все йде через них, все обліковується, передається, все як ну, по закону, як має бути. Це величезна кількість допомоги. Як ви її збираєте? Ви обдзвонюєте з якоюсь регулярністю своїх волонтерів в різних населених пунктах? Люди бачать в інтернеті, що тоді-то буде відправлятись волонтерська допомога, і максимально ми збираємо ту волонтерську допомогу. Дівчата роблять мікси. Що таке мікси? Це свого роду сухпайки, що вони дуже зарекомендували себе в Бахмуті. Хлопці собі беруть і ховають по підвалах, де можуть, там ховають, вертаючи, щоб не носити з собою. Вони знають, відкривають. Чоловік можуть поїсти, в них є все, щоб повноцінно харчуватися, там і кава, чай, капучино, шоколад, домашня закрутка, бо, як я завжди кажу, домашня закрутка напоминає мені, коли я був в Діївці, це там от солдат їв і сльози на очах, і кажу, що ти плачеш, а він каже, мені нагадало дім, що я от вдома, майже вдома побував, і це дуже важливо. Ну, також ми ложимо ті дитячі малюночки, ви бачите, вони піднімають бойовий дух хлопцям, ну, бо я як там буваю, то ті малюнки в БТРах, танках, бліндажах, кром, де тільки можуть, вони їх вішають. Випадків дуже багато, що і життя спасали ті малюнки, і хлопці приїжджали до шкіл, де писались малюнки, зустрічалися з тими дітками, тому що вони знають, за кого, за що вони стоять. З якою частотою ви відправляєте допомогу? Ну от буквально за тиждень часу, от коли були пасхальні свята, ми відправили 14 бусів. Це в різні в 7 областях України, це від Сумської, закінчуючи Херсонською областю. І от зараз, в даний момент, коли ми з вами розмовляємо, наш бус зараз знаходиться біля Бахмута, там в Бахмутському напрямку, а також Слов'янськ, там Лиман. Десь на тиждень буває 2-3, в залежності від потреб наших військових. Яких саме військових ви забезпечуєте конкретно? Конкретно з Тернопільщини, чи у вас є свої бригади, свої підрозділи, з якими ви працюєте? Своїх нема, ви бачите там прапори, ми співпрацюємо зі всіма бригадами. Хто йде з Тернополя, підходить до нас, ми вдіваємо бронежилети, все допомагаємо, чи можемо. Дуже багато з університету, як я казав, технічно людей вже пішло служити. Наших дуже багато козаків служить там. Чи ви координуєтеся з іншими громадськими організаціями? Мається на увазі, чи не виходить така ситуація, що, наприклад, якась бригада забезпечена достатньо всім, а інша не забезпечена? Так. Ми співпрацюємо, це ми і з київськими, і з хмельницькими, житомирськими волонтерами співпрацювали і вже розподіляли певні напрямки, куди хто може поїхати. І тоді робили графік наших поїздок, і так, щоб десь 2-3 поїздки там в день ми вирушали на певний напрямок. Часто в соцмережах бачу дописи про те, що будуть допомагати фронту ті, хто допомагав із 14-го року. Чи так це? Чи відповідає це дійсності? Ні. От багато говорять, що волонтерський рух затихає. Це неправда. Я не вірю. Наоборот, волонтерський рух збільшився. Багато людей зрозуміли, що хто така Росія, хто така Московія. І вони хочуть долучатись до цієї перемоги і допомагати нашим Збройним силам. Бо повірте, що коли я спілкуюся з людьми, і коли вони щось передають, в них сльози. І коли я туди вожу, і мої побратими туди возять, там теж сльози. Тобто цей зв'язок найважливіший. Ви бачите, тут і прапори, більше там, більше 60 подяк вже висить. А там від командирів відділень, від командирів рот, від командирів бригад. Це свідчення того, що цей зв'язок має бути, тому що ми мусимо показати, що ми їх любимо, шануємо і поважаємо. І чекаємо їх всіх живими додому. Окрім військових, ви допомагаєте і цивільним. Розкажіть, так, будь ласка, в яких напрямках? Не тільки ми допомагаємо військовим, а співпрацюю з Харківщина. Я от буквально вернувся, був в Слов'янськ, Краматорськ, Константинівка, Дружківка, спілкувався там з місцевою владою, і вони там кажуть нам, що потрібно. Також співпрацюємо з шпиталями, майже зі всіма шпиталями. В основному це Тернопільщина. Допомагаємо всім, чим можемо. І колясками, і медикаментами, ну, всім медичним обладнанням. Ви забезпечуєте і переселенців, які в Тернопільській? Так, обов'язково. У нас тут є пункт обігріву харчування, створений, люди приходять, ми допомагаємо і одежею, і іграшками, памперсами, всім, чим можемо допомогти, тому що, як я казав, що не тільки пріоритет робимо на військових, а допомагаємо всім, хто до нас звертається, і переселенцям, і пораненим, і військовим, всім, хто потребує нашої допомоги. Ви також працюєте над патріотичним вихованням дітей. Розкажіть, будь ласка, що це включає? Ми організували, зробили
Подільську-Волинську Січ, самі її створили, і вже там того року більше тисячі дітей відпочивало зі всіх регіонів України на тій Подільську-Волинській Січ. Буквально остання поїздка, це вже я спілкувався з освітою Слов'янська, вони готові до нас відправляти дітей, а також з керівництвом, з адміністрацією Лиману, теж вони вже зв'язувалися з нами і мають бажання прислати до нас дітей на відпочинок. Відпочинок ми захистили цю програму в Міністерстві сім'ї, молоді, спорту в Києві. Працюємо дуже цікаво, показуємо наші замки Тернопілля, Хмельниччини. Спортивно-масова робота, культурна робота, Січ має таланти, це дуже цікаво, повірте, ватри, і дітям цікаво. Діти ще до літа буквально місяць, а діти вже дзвонять, записуються і мають бажання там відпочивати. Діти не мають відчувати війни, діти мають жити своїм життям, щоб будувати наше майбутнє країни. Окрім дитячих таборів, ви також займаєтеся уроками мінної безпеки. Розкажіть трішки про них. Коли ми почали на початку їздити на схід, хлопці нам почали давати там хто якусь гільзу, хто якийсь вистріляний патрон і так далі. Ми його привозили, зібрали ми нашу нараду і вирішили створити музей. Музей російсько-української війни. Ми його створили дуже великим, привезли дуже багато. Цей музей признаний найкращим музеєм, перевізним музеєм України. Ми їздимо кругом. Хто дітям розповідає? Ми дуже сильно співпрацюємо з афганцями, які мають досвід, це там тої війни. Проводимо такі уроки. Це є протитанкові міни, протипіхотні міни, протипіхотні міни направленої дії, ручні гранати, мінометні міни. Міни, які ставляться на розтяжку, і взривники, які дуже часто є причиною цікавості і причиною підриву. Хотів би, щоб вернули військову підготовку в школи. Без неї не може ніяк бути, бо сьогодні йому 17, завтра 18. І людина не навчена, яка попадає на фронт, це не воїн, це просто кількість. І от зараз я був там, кожен командир хоче брати до себе досвідченого воїна, який щось знає, вміє, який прийшов певну підготовку. Чим ви будете займатися після перемоги, коли фронту вже не потрібно буде допомагати? Я тільки що відповів на ваше питання. Ми вже закладаємо перший фундамент майбутнього України. Це наші діти. Також от Подільсько-Волинська Січ, зараз ми не тільки робимо як табір для дітей, це буде реабілітаційний центр, тому що хлопці будуть повертатися і хлопцям треба буде допомоги. Допомоги психологічної, а знаючи, що таке війна, як її потребує, це ні один психолог нічого не поможе. Людина має сама відпочити, і ми якраз там природа, ліс, рибалка і ці всі речі, відпочинок з родиною, з сім'єю, з дітьми, допомога нам в вихованні дітей. Це якраз от буде цей фундамент, який ми зараз заложуємо для майбутнього, процвітаючого майбутнього України. Дякую вам за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися із волонтером Володимиром Мосейком.